З технікою, амуніцією та майже у повному складі миколаївські десантники повернулися до постійного місця дислокації. На жаль, є бойова втрата. Заходи з нагоди повернення провели на плацу військової частини. Щоправда, через пандемію коронавірусу, без преси та рідних вояків. Олександр Молодцов, речник 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, зустрічає нашу знімальну групу біля контрольно-пропускного пункту. Усередину військової частини не пускають. Нині, згідно з наказом Міноборони, через пандемію коронавірусу усі масові заходи обмежені. Десантник розповідає, бригада виконувала бойові завдання в зоні операції Об'єднаних сил від травня минулого року. Настрій наших воїнів, він є піднесеним, святковим, адже Різдво ми будемо святкувати з нашими родинами. Ми достойно виконували наші завдання, обороняли наші рубежі на Донецькому напрямку, і ми заслужили дуже велику оцінку, високу оцінку нашого командування. Наразі десантники займаються обслуговуванням військової техніки, озброєння та майна. Також найближчим часом відбудуться і заняття з особовим складом. У нас будуть, звичайно, встановлені тести з фізичної підготовки, це обов'язково. Будуть проводитися заходи психологічної декомпресії для особового складу, це там і групові вправи, і вправи для дихання, тобто люди матимуть можливість трошки відпочити душею. Попереду у бійців 79-ки довгоочікувана відпустка згідно черговості. І головне, вони зустрічатимуть різдвяні свята зі своїми родинами вдома. Наталя Приходько, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».